Порушення проти мене чергового кримінального провадження – це чисто політичне замовлення, яке виконується за командою президента Порошенка. У січні місяці кум президента Порошенка Юрій Луценко порушив проти мене кримінальну справу. Ми про це дізналися лише в квітні місяці. Зараз спеціалізована антикорупційна прокуратура, якою керує ставленик президента Порошенка Назар Холодницький, порушила проти мене чергову кримінальну справу. І Луценко, і Холодницький є керовані і контрольовані президентом Порошенком. Мета порушення проти мене кримінальних проваджень одна – це дискредитація мене особисто і нашої політичної команди. Це помста президента Порошенка за нашу незмінну політичну позицію, коли ми не підтримуємо його спроби узурпації влади, прийняття змін, які фактично дають це владдя Луценку, Порошенку і усім іншим. Про те, що проти мене порушене кримінальне провадження, я дізнався у минулий четвер, 21 жовтня, як тільки я прилетів із-за кордону, буквально за кілька хвилин після цього, очевидно, за мною стежили, 21 квітня, дякую, мені підказують колеги. Як тільки я повернувся з-за кордону, за кілька хвилин після цього, очевидно, за мною стежили, мені подзвонив директор НАБУ Артем Ситник, повідомив про те, що із САП вони отримали порушене проти мене кримінальне провадження. І запросив мене на вівторок, на 11 годину, сьогодні прийти в НАБУ. Я сказав, без проблем, звичайно, я прийду, бо мені самому цікаво, що за історія. Артем Ситник попросив мене, щоб я не повідомляв пресу про цей факт з метою уникнення політичного тиску і розголосу для об'єктивного розгляду справи. Учора він зробив цю заяву, оскільки він мене попросив, щоб я не повідомляв пресу, я й не повідомляв її. Хоча як політику мені б можливо було і цікаво зробити заяву з цього приводу, але я дав слово і тримав її. Вчора Артем Ситник зробив заяву про те, що проти мене порушено кримінальне провадження. Із цих заяв керівників антикорупційних органів, я роблю один висновок, їх не цікавлять з'ясування обставин у справі, їх не цікавлять мої покази, їх цікавить одне – піар, політичні заяви і політична дискредитація. Тому що, коли порушуються кримінальні справи, без будь-яких підстав, без будь-яких фактів, якщо є факти порушення мною закону, оприлюдніть ці факти. Скажіть, який закон я порушив і за що я маю відповідати, коли я точно знаю, що я нічого не порушував. На жаль, ні Холодницький, ні Ситник не повідомляють про факти. Вони не кажуть, який закон я порушив, який злочин я вчинив. Вони повідомляють про порушену справу невідомо з яких підстав. Тобто сьогодні антикорупційні органи перетворюються на знаряддя політичної боротьби і дискредитації політичних опонентів. У мене питання, чому САП на чолі з розжевощоким молодим генералом Холодницьким, який отримав з барського плеча Порошенка на 30 років генеральські погони і сьогодні їх відпрацьовує? Я питаю, чому вони досі не порушили кримінальну справу проти оточення Порошенка? Чому вони не порушили кримінальну справу проти Бойка, який півмільярда доларів украв? Чому вони не порушили врешті справу проти самого президента Порошенка? Адже коли взяти інтернет почитати, то там Порошенка разом з його оточенням треба розстріляти вже 5 разів. Проти них вони справи не порушують, проти мене на підставі якихось публікацій в інтернеті, як мені заявив Холодницький, проти мене справу порушують. Я Холодницькому сказав, що якщо брати публікації в інтернеті, то проти вас уже 10 справ треба порушити і посадити на 20 років. Я вимагаю від Холодницького, який порушив цю справу, вийти сюди, на моє місце, і повідомити пресі підстави і факти, які стали приводом до порушення кримінального провадження. Якщо голова, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури не повідомить публічно факти, які стали підставою для порушення проти мене кримінального провадження, він повинен піти в відставку. Тому що він виконує політичне замовлення президента Порошенка, який ним керує. Холодницький через день ходить в адміністрацію і звітує
про свою роботу і отримує там вказівки. Президент Порошенко зловживає своїм становищем, президентськими повноваженнями для того, щоб зводити рахунки з політичними опонентами. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький зловживає своїм посадовим становищем, незаконно порушуючи кримінальні провадження. Вони його, це кримінальне провадження, яке незаконно проти мене відкрили, вони його закриють тишком-нишком і навіть не вибачаться. Але знаєте, як в тому анекдоті? Ложечки нашлись, а осадок залишився. Нам немає чого ховати. Ми, наша фракція, голосувала за всі антикорупційні закони. Ми за те, щоб в країні йшла реальна боротьба з корупцією, а не профанація, імітація і використання антикорупційних органів для політичної боротьби, для дискредитації політичних опонентів нинішньої влади і для зведення політичних рахунків. Саме тому ми вважаємо край важливим обрання незалежних аудиторів для того, щоб провести незалежний аудит антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І обирати треба не іноземців, а обирати треба українців, незаангажованих, незалежних, і негайно проводити аудит. Суспільство має право знати, куди витрачаються мільярди, які йдуть на утримання НАБУ, які йдуть на утримання спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Ми чуємо про гучні затримання. Ми бачимо заяви про порушення кримінальних проваджень, але ми не бачимо вироків. Ті, хто роблять ці заяви, вони не читали Конституцію України, яка передбачає презумпцію невинуватості. Вони, очевидно, не читали Кримінально-процесуальний кодекс України, який передбачає таємницю слідства. І коли, жодного разу мене не допитавши, ні одного слова не взявши документів мене, не викликавши мене, роблять заяви про порушення справ, то переслідують при цьому одну мету. Їх не цікавить істина в справі, їх цікавить публічні заяви, піар і дискредитація мене і моєї політичної команди. Вони на мені зуби обламають. І Порошенко, і оці холодницькі рожевощоки. Вони в мене будуть не рожевощоки, а вони в мене бліді будуть, бліді й худі. Я їх, подонків, навчу, як зловживати своїми правами. Я вважаю, що це дискредитація боротьби з корупцією. Суспільство чекає не піару, суспільство чекає не гучних заяв, які нічим не підтверджені. Суспільство чекає реальної боротьби з корупцією. Фракція Радикальної партії, я лідер фракції, ми в опозиції. Корупція у владі, в опозиції корупції немає. І коли проти нас, проти мене, проти моїх колег-депутатів порушують кримінальні справи, замість того, щоб порушувати кримінальні справи проти тих, хто при владі, це означає тільки одне – це спроба влади звести з нами політичні рахунки, дискредитувати мене і нашу команду. Ми не дамо їм цього зробити. І я прошу суспільство дуже уважно стежити за перебігом цієї справи. Пане Олеже, щодо кримінальної справи, за якою статтею вам повідомляли? Чи... Я сам би хотів би все це знати. За яким фактом, за якою статтею, за якими підставами проти мене порушено кримінальне провадження? Я нічого цього не знаю. І я вважаю, що коли ви звинувачуєте будь-якого громадянина для того, щоб порушити проти нього провадження кримінальне, для того, щоб його звинувачувати, повинні бути підстави для цього і повинні бути факти вчинення злочину. Тому САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка порушила кримінальне провадження, Назар Холодницький повинен вийти і повідомити, за якими фактами, за якими підставами було порушено це провадження. А якщо фактів немає, якщо підстав немає, це незаконне порушення кримінального провадження, і за це треба відповідати. Це зловживання посадовим становищем. І якщо Холодницький буде порушувати кримінальні справи без фактів, без підстав, то він сам за це сидітиме в тюрмі. Разом із тими, хто йому робить ці політичні замовлення. Може, це пов'язано з тим, що вчора журналісти оприлюднили розслідування, що знайшли завод по виготовленню снеків у Липецьку вашого однопартійця Сергія Рибалки. Можете прокоментувати? Кримінальна справа порушена проти мене. Зараз я буду в НАБУ, дізнаюсь подробиці і потім вийду вас повідомлю. А завод у Липецьку можете прокоментувати? Зараз інша тема розмови. Будь ласка. А за що помста? От ви кажете, вам мстять. За що помста? Відповідь дуже проста.
Фракція Радикальної партії в опозиції до влади і до тієї ганебної антиукраїнської політики, яку проводить президент Порошенко. Він неодноразово намагався залякати мене, наших депутатів. Коли їм цього не вдалося, вони йшли тим же шляхом, яким Янукович пішов, яким Кучма йшов. При Кучмі проти мене порушували справи, при Януковичу проти мене порушували справи, при Порошенку тепер порушують справи. Щоразу, коли ми критикуємо президента Порошенка, його прихлібателі порушують проти нас справи. Генеральний прокурор Луценко, який був незаконно призначений на посаду генерального прокурора, Назар Холодницький, який незаконно отримав на 30 років генеральські погони з рук Порошенка. Я питаю, за що він отримав ті погони? Сьогодні він відпрацьовує, виконуючи політичні замовлення. Я питаю, чому САП і НАБУ досі не порушили кримінальне провадження за корупцію проти президента Порошенка? За те, що він незаконно надав громадянство України Саакашвілі. Хіба це не політична корупція? Чому не порушено провадження? Чому не порушується провадження проти оточення президента Порошенка? Чому не порушують кримінальні провадження проти регіоналів Януковича, Бойка, Льовочкіна, Фірташа? Тому що вони в договорняку з президентом Порошенком. Тому що вони разом крадуть гроші і грабують українців. А проти нас, за те, що ми боремося проти цієї влади, за те, що ми не даємо Порошенку грабувати українців, вони нас намагаються дискредитувати, порушуючи кримінальні справи. Ці справи нічим не закінчаться, я абсолютно спокійний. Їхня мета одна – дискредитувати нас, зробити з нас, що ми якісь там злодії-корупціонери, потім тишком-нишком справи закривають, як це Луценко робить, справи закриває, людей з тюрем випускають і навіть не вибачається. Хто людині верне здоров'я і життя, яке він провів у тюрмі? Хто верне людині репутацію? Моя репутація, моєї команди для мене дуже дорого коштує. Тому що мільйони українців нас підтримують. І я не дам ні Порошенку, ні Холодницькому, ні будь-якому іншому шлеперу дискредитувати мене, мою команду і моїх людей, українців, які за нас голосують. І навіть тих, хто не голосує, але вірить нам. Дякую. Пішов на допит, бо я людина обов'язкова.